Із російського полону визволили чотирьох військовослужбовців з Волині, розповів Суспільному начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. З його слів, напередодні під час найбільшого обміну за час повномасштабної війни, звільнили 29-річного прикордонника Іллю Музику з міста Нововолинська, 25-річного стрільця розвідувального взводу Дмитра Осового, родом із села Смолиїв Луцького району, а також військовослужбовців, яких раніше вважали зниклими безвісти у Запорізькій області. 35-річного Сергія Зінчука з Колківської громади та 46-річного Руслана Фелещука з Колодіжного на Ковальщині. Усього вчора з полону повернули 230 українців, серед яких захисники Маріуполя, заводу Азовсталь, острова Зміїний Чаес. Це був 49-й обмін. Повідомив у своєму офіційному телеграм-каналі Уповноважений Верховної Ради України Дмитро Лубінець.